Зменшення кількості уроків перейменування та скорочення кількості дисциплін. Черкаські мистецькі школи беруться реформувати. Власне, зміни стосуються закладів усієї України. Такий наказ Міністерства культури України має стартувати в дії вже з прийдешнього 1 вересня. Новації ще з перших днів зустріли критику у вихованці мистецьких шкіл, батьки та викладачі. Одна з черкаських педагогинь уже створила на сайті Кабміну петицію з проханням скасувати такі наміри. Чому критикують зміни і що насправді чекає на дітей після введення в дію реформи, дізнавалася наша Анна Савич. Хто ти, човне, що шукай, відки, куди? У свої 13 Марія займається співом уже понад 7 років. Для неї це своєрідний відпочинок. Та понад тим, саме з вокалом планує пов'язати своє життя і, можливо, професію. Реформою, яку ініціювало Міністерство культури, дівчина обурена. Це дуже незручно, в першу чергу, тому що буде менше шансів у дітей, які хочуть тут навчатися, здобути саме ту музичну освіту, про яку вони мріють і хочуть. Та куди менше пощастило меншим голосам. Черкащанам до 10 років за рекомендаціями Мінкультури у мистецькі школи. Зась альтернатива – незалежні від волі чиновників приватні музичні школи. Та вартість навчання там значно вища. Дітки маленькі по цим реформаторським порадам, вони взагалі не мають можливості зайнятися вокалом, але ми можемо цих дітей просто загубити, вони просто підуть в інші структури, підуть в дворці. В такому року ми настраюємо скрипочку, беремо ля і настраюємо скрипку, всі струни. Із прогнозованих міністерством 22 хвилин уроку, понад 5 – це налаштовування музичних інструментів, переповідає уже викладачка гри на скрипці. У відведений відтинок часу опанувати музичний твір, каже, неможливо. Наші заняття 45 хвилин, ми не все вспіваємо розібрати. Це твір складний, де треба працювати над якимись штрихами, моментами. Скрипка складний інструмент, і на це потрібен час. Двічі на тиждень пані Лариса приводить до цієї музичної школи своїх онучок. Жінка переконана, надалі єдиний урок на тиждень зруйнує мистецьку освіту та загальмує розвиток культури. Дітей, які навчаються в музичній школі, добре видно по обличчям, тому що в них якесь натхнення є, в них культура є. І тому зменшувати хоч на одну годину кількість годин в музичній школі, я вважаю, що це злочин. Стурбовані ситуацією навіть міські чиновники. Кажуть, нині у Черкасах великий попит на музичні школи. Та після нововведень побоюються, доведеться зменшувати кількість закладів. Як депутат обласної ради буду на сесії обласної ради ініціювати звернення обласної ради до Кабміну з приводу того, аби провели принаймні громадські обговорення, тому що Кабмін не проводив такого широкого обговорення серед фахівців і спеціалістів. І, власне, через це, мабуть, зараз виникає дуже багато питань. На захист мистецьких занять стала відома черкащанка, голова Фонду гуманітарного розвитку України. Сьогодні та опублікувала відкритого листа президенту, у якому закликає припинити знущання над мистецькою освітою. Коли говорять, що нам не потрібен ані Бах, ані Бетховен, хай діти співають на все галяводу і або грають, то я вважаю, що це просто знущання над майбутнім і над репутацією нашої країни. Тим часом у міністерстві пишаються нововведеннями. Автори реформи створили ролик, у якому під веселий супровід фортепіано пояснюють, які зміни тягне їхній наказ. До прикладу, у тижні може бути одне заняття в 45 хвилин чи два по 23. Поза тим, тепер можна обрати для вивчення два інструменти. Попри всі пояснення чиновників, нині голос обуреної черкащанки дійшов до стін Кабміну. Директорка першої музичної школи пані Юлія створила петицію на профільному сайті з проханням переглянути запропоновані зміни. За 3 тижні та набрала половину з необхідних голосів. Діти, які зараз з вересня 2019 року підуть у 2-й клас, ті, що були зараз в 1-му, вони будуть далі працювати і навчатися за старим типовим навчальним планом. Тобто ці діти будуть мати 2 години фаху, а діти, які прийдуть з 19-го року до вступу, вони будуть мати 1 годину фаху, але за ті ж самі кошти. До завершення збору ще понад 2 місяці. Відтак, якщо голосів на розгляд вистачить, невідомо, чи не забракне днів на розгляд звернення. Адже анонсові зміни мають запрацювати уже з 1 вересня. Анна Савич, Олександр Швець, Віка новини.